Б, простая вещь. Они на колени все еще приползут и будут стоять у России и целовать ноги. Мудак ты, Стасик. А тепер я скажу, що думаю. Алла Борисівна Пугачова, яка засуджує російське вторгнення в Україну, реагує на слова Михайлова щодо артистів, які виїхали з Російської Федерації. Нещодавно Михайлов ще цілувався в зуби з Аллою Борисівною, як на цьому відео. Сьогодні він нещадно критикує Примадонну і засуджує її позицію. Що відповіла Алла Борисівна і як поглузувала над Михайловим, почуєте за хвилину. А також поговоримо про те, що Олена Зеленська відмовилася відвідати звернення Байдена до Конгресу, щоб не сидіти поряд з Юлією Навальною. Жінка відмовилася летіти в Сполучені Штати Америки, адже її хотіли посадити поруч з Навальною. А от Юлія, до речі, сьогодні також закликає росіян прийти на псевдовибори Путіна. Однак не просто так. Жінка оголошує акцію протесту проти диктатора Російської Федерації, який вбив її чоловіка. Опівдень проти Путіна. Нагадаю, деталі почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Аби підтримати це відео, ставте ваші вподобайки, залишайте будь-який коментар в підтримку та поширюйте це відео. Адже тут новини, яких не покажуть в телемарафоні чи на пропагандистських каналах в РФ. Ще нещодавно Стас Михайлов, російський співак-путініст, мріяв, аби Алла Борисівна заспівала з ним і навіть давав їй мікрофон. Сьогодні ж Михайлов плює Пугачові у спину. Думав, можливо, вона не почує, не відреагує, але не на ту напав, як то кажуть. Сьогодні він коментує, що Алла Пугачова ще приповзе на колінах і буде цілувати ноги Російській Федерації, аби їй пробачили її висловлювання. Коли вчора подивився эту историю, показали людей, которые в адрес нашей страны говорят какие-то нелицеприятные вещи. Я вам скажу так, что это не совсем корректно. Для людей, которые успешные, вообще этого делать нельзя. Потому что они должны... Россия их сделала значимыми и узнаваемыми людьми. Как только они перестанут понимать, их не будет как личности. Стасик Михайлов, что это с тобой? Б, простая вещь. Они на колени все еще приползут и будут стоять у России и целовать ноги. Проте Пугачова не змогла не відреагувати на цю маячню та записала кумедне відео, яке опублікувала у себе в Інстаграм. На ньому артистка говорить хриплим голосом, ніби імітує Михайлова, який розкритикував вокальні здібності і композицію також Алли Борисівни. Стасик Михайлов, що це з тобою? Это я, безголосая певица, старенькая Алла Пугачева. Да я б встал перед тобой на колени-то. Да ноги не те. Чего ты испугался? Не собираются нормальные люди возвращаться туда. Так что давай, шуруй, зарабатывай, пока можешь. А если уж вернусь, ей-богу, скажу, что думаю. А что я могу сейчас? Мудак ты, Стасик. Браво! Що думаєте ви про звернення Пугачової? Залишіть коментар. Алла Борисівна залишається сонцем в цій пітьмі. Напередодні артистка підтримала також Україну. 75-річний ювілей Володимира Івасюка, а також в її свято, перший день весни, Алла Борисівна опублікувала відео, як відпочиває на яхті під український народний хіт «Ой, на горі два дубки». Звичайно, росіян ковбасить, що Алла Борисівна підтримує Україну і робить це дуже яскраво. От напередодні вона опублікувала першу пісню за останні 5 років. І у відеокліпі вона показала кадри з виступом у Львові у 80-х роках. Також показала Алла Борисівна і прапор України. Згодьтесь, це справжній вчинок. Але під час того, як відбувається вся ця несправедливість, коли вбивають українських діток, так має вчиняти кожна людина.
Дякую моїм підписникам, які залишили коментар, що це кадри саме з концерту у Львові. Хто знає, сьогодні Алла Борисівна анонсує вихід нового альбому до 75-ліття. 15 квітня суперзірка святкуватиме свій ювілей і анонсує, власне, вихід альбому. Сподіваємося і на україномовні пісні. Думаю, цей сюжет побачить Алла Борисівна. Жгіте. Ну, а я можу тільки подарити к ювілею нові пісні. Ждите, мои дорогие поклонники. Только ради вас. А от перша леді України Олена Зеленська відмовилася бути присутньою на зверненні Джо Байдена, адже її хотіли посадити поряд із Навальною. Навальна також відмовилася бути присутньою на виступі Байдена, за словами її речниці. Перша леді України Олена Зеленська не буде присутньою на зверненні президента США Джо Байдена до Конгресу 7 березня, бо її хотіли посадити поряд із вдовою російського опозиціонера Юлією Навальною. Про це пише видання The Washington Post. Зеленська відхилила запрошення Білого Дому взяти участь у зверненні про стан країни 7 березня. Перша леді відмовилася від однієї з найпочесніших подій у Вашингтоні і підкреслила складну політику, з якою стикається її зруйнована війною країна. Видання вказує з посиланням на чиновників, знайомих із плануванням, що у планах було посадити першу леді США Джил Байден поруч із Зеленською та Навальною. Ідея полягала в тому, що образ обох жінок, кожна з яких є символом опору російському президенту Володимиру Путіну, стане потужним тлом для виступу Байдена на спільній сесії Конгресу. Але потенційна присутність Навальної викликала дискомфорт в українців, кажуть обізнані джерела в Києві. Хоча її покійного чоловіка багато хто прославляє як ікону боротьби з корупцією, який ризикував життям, щоб протистояти Путіну. Спадщина Навального в Україні затьмарена минулими заявами про те, що Крим, який Путін анексував 2014 року, належав Росії. І офіційний представник Білого Дому сказав, що рішення Зеленської, ймовірно, було пов'язане з конфліктами графіків і передав додаткові запитання до Офісу першої леді України, але там не відповіли на запит про коментарі. Я думаю, що зараз дійсно недоречно говорити про якусь дружбу народів чи садити поряд Зеленську з Навальною. Залишіть ваш коментар, мені цікаво почути. Але в будь-якому випадку виступи Навальної і зараз це нове обличчя протистояння російському агресору Владимиру Путіну і його злочинній владі. І заклики до, наприклад, невизнання легітимним Путіна якраз на руку усьому світу і Україні в тому числі. Давайте будемо відвертими і чесними. Також ми бачимо, що дуже багато росіян, москвичів вийшло на протест проти Путіна. Але зазначу, що вони зробили це після похорону Навального, 2 роки після повномасштабної війни. Ці кадри наповнені не тільки скорб'ю і горем, але й надіждою. В эти дни я увидела очень много тепла, доброты и сплоченности. И это именно то, что отличает нас от людей, сидящих в Кремле. У них культ прошлого, война, ракеты и подлые убийства. Тому вдова опозиціонера Юлія Навальна сьогодні закликає росіян прийти на виборчі дільниці о 12:00 у день голосування на псевдовиборах президента Російської Федерації, щоб показати своє невдоволення та незгоду з цим режимом. Впереді голосування на виборах президента. Да, вони повна фікція і фальшивка. Путін нарисує собі любой результат, який йому по душі. Хоч 80, хоч 180%. Та Навальна закликає не опускати рук, адже ми все одно можемо ці так звані вибори використовувати проти Путіна, використовувати для досягнення наших цілей. Вона зауважила, росіянам потрібно використати день виборів, аби показати свою позицію, що вони проти Путіна. Як іменно це зробити, нам успів розказати сам Олексій. Нам потрібно використовувати день виборів, щоб показати, що ми є і нас багато. Ми настоящі, живі, реальні люди. І ми против Путина. Нужно прийти на участок в один день и в одно время, 17 марта в полдень. Вы можете проголосовать за любого кандидата, кроме Путина. Вы можете испортить бюллетень, вы можете написать на нем крупно «Навальный». И даже если вы совсем не видите смысла в голосовании, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой. Это очень простое и безопасное действие. Его нельзя запретить.
И оно поможет миллионам людей увидеть единомышленников и осознать, мы не одни. Нас окружают люди, которые тоже против войны, против коррупции и против беззакония. Вероятнее всего, Кремль и тут начнет всех пугать. Но что они могут сделать? Закрыть на час участки? Не пустить вас? Вы имеете полное право прийти голосовать в любой момент. И полдень 17 марта ничем не опаснее другого дня. Нет войне! Нет войне! Нет войне! Нет войне! Чем больше нас будут пугать, тем крепче мы должны помнить. Если они так не хотят этого, значит для них это проблема. А если это для них проблема, значит действовать нужно именно так. В этой акции «Полдень против Путина» призывал участвовать Алексей. И поэтому для меня лично она так важна. Я призываю всех приходить в память о нем. Алексей писал, что в такой общероссийской акции протеста, которая пройдет не просто в каждом городе, а в каждом районе каждого города, могут принять участие миллионы россиян. Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой! Вернуть солдат! Друзі, ставте вподобайки, залишайте будь-який коментар і поширюйте це відео, аби ще 100 мільйонів русських вийшли на вулиці. Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой! А увидят еще десятки миллионов. И чтобы нас было по-настоящему много, мы должны использовать оставшееся время для агитации. Об этой акции должны узнать все, поэтому я прямо обращаюсь к каждому, кто смотрит это видео. Уговорите еще одного человека прийти с вами. Это будет ваш личный вклад в общее дело. Нет войне! Нет войне! Нет войне! Рядом с вами наверняка есть немало тех, кто против Путина и против войны. И если мы придем одновременно, наш голос против Путина прозвучит гораздо громче. Значит, единственное, кто его может остановить, это не санкция, кстати, как вы думаете, и даже не Украина. Вот, остановить его может только русский народ. А росіяни сьогодні теж вважають, що вони проти війни, вони це скандують і також виходять на вулиці. Зараз ви бачите унікальні кадри нон-стопом, також дивіться в телеграм-каналі, повна версія, яка маса росіян сьогодні вийшла у Москві. І вони точно проти Путіна. Відео це триває майже 3 хвилини, намагаюся вам показати, що ця черга не закінчувалася. Когда он поймет, что им правит вот этот тип, да, русофоб, который страну ввергает в самоизоляцию, который страну ввергает в кризис, который страну ввергает в конфликт со всеми соседями, да, когда русский народ это поймет, осознает до конца, тогда, конечно, он получит отпор адекватный, и Путин, в общем, исчезнет. Мы необыкновенно сильны в этот момент, раз они решили меня убить. У Алексея была удивительная суперсила. Он умел объединять самых разных людей. Москвичи всех возрастов голосовали за него на выборах мэра Москвы. По всей стране самые разные люди приходили на встречи с ним, когда он бросил вызов Путину на президентских выборах. И сейчас совершенно разные люди пришли с ним проститься. Он поддержал «Полдень против Путина» по этой же причине. Эта акция всех объединяет. Тем, кто участвует в ней, не надо спорить о том, как правильно или неправильно поступить 17 марта. Это в любом случае не выборы. Путин в любом случае не будет легитимным президентом ни для нас с вами, ни для всего мира. Но в полдень 17 марта мы можем прийти и увидеть друг друга, увидеть, что нас много, и мы сильные.